Миротворча місія ООН на Донбасі стимулюватиме виведення військ РФ з окупованих територій. Про це напередодні заявив президент України після зустрічі з федеральним канцлером Австрії Себастьяном Курцем. Порошенко подякував за підтримку Австрією введення в Україну миротворців, які сприятимуть закриттю неконтрольованої ділянки кордону з Росією. А президент Австрії Олександр Ван дер Беллен на спільному брифінгу з Порошенком заявив, що його країна зазнає певних економічних збитків від санкцій щодо Росії за анексію Криму та агресію на сході України, але скасування заборон не ініціюватиме.